вітаю. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Далі коротко про такі теми. У лісових Грінівцях Хмельницького району будуть добудовувати школу. Виставу «Сватання на Гончарівці» покажуть на сцені обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. 5 золотих, 6 срібних та 3 бронзових нагороди здобули боксерки Хмельниччини на чемпіонаті України в Харкові. У лісових Грінівцях Хмельницького району будуть добудовувати школу. З минулого року вона стала ліцеєм та опорним загальноосвітнім закладом для учнів 3 сіл. Зараз у ліцеї навчається 435 дітей, ще 208 відвідують дитячий садок. У молодших класах 177 учнів, котрі знаходяться під одним дахом із дитячим садком. І приміщення не вистачає ні для дошкільнят, ні для учнів молодших класів, каже директорка Тетяна Антонова. Початкову школу добудують в цій споруді. Вона буде двоповерхова, з класними кімнатами для молодших школярів та великою спортивною залою, каже сільський голова. Зараз виготовляємо проєкт, що точної суми проєкту не знаємо, а для добудови, для того, щоб забрати першу початкову школу, забрати в інше приміщення, ось, і щоб звільнити приміщення дитячого садочку, так як там вже створилася черга. Там має бути кімната для спортзалу. Там в нас, в принципі, є спортивна зала, але вона для 178 учнів вона замаловата буде. У першому класі лісово-гриднівецького ліцею урок за програмою нової української школи в ігровій формі. У класі мультимедійна інтерактивна дошка та одномісні парти. Дійсно, сьогодні забезпечення таке на високому рівні. Оці всі нові ось ці ідеї ми маємо втілювати, продовжувати далі, щоб діти були конкурентно спроможні в майбутньому. Учителька Раїса Степанівна каже, нова українська школа передбачає щоденні рухливі ігри, і 24 учням тут затісно. Директорка ліцею каже, створення опорного освітнього закладу в лісових Гринівцях – логічне рішення. У нас завжди було найбільше по громаді дітей, і, напевно, люди, думаючи над цим питанням, все-таки вирішили на базі зробити ліцей там, де більше кількість дітей. Адже возити автобусом велику кількість дітей теж неправомірно. У цьому ліцеї навчаються і діти з двох сіл, де оптимізували школи. Таких малокомплектних навчальних закладів на території ОТГ було 8. В 17-му році їх ступінь хотіли понизити до першого та створити ще одну опорну школу в Ступченцях. Та селяни позивалися на сільську раду і виграли суд. Суперечки у нас є, вони тривають вже більше 2 років. Все одно оптимізація вона невідворотня, вона проходить не тільки в нашій громаді, вона по всій Україні, то ми знаємо, що це державна політика. Консультант з комунікації проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра каже, школи з малою кількістю учнів слід закрити, бо інакше діти не матимуть якісних знань. Реформованим освітнім закладам держава виділяє на розвиток гроші. В чому плюси цього процесу? В тому, що діти отримують доступ до більш якісної освіти. Проте зі сторони жителів процес досить болісний, часто сприймають дуже важко. Про закриття шкіл у маленьких селах є такий стереотип, що якщо закриють школу, то відповідно і села вже не буде. Але, як показує практика, це насправді все не настільки трагічно. Немісцевих учнів до лісових Гринівців довозять шкільними автобусами. Комунальна установа, де є автомобіль, що розгортає сніг. І транспорт, проблем з транспортом не було в нас взагалі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Директор Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля повідомив, у 2018 році в області ліквідували 21 заклад загальної середньої освіти, призупинено діяльність 4, шляхом реорганізації припинено роботу 35 закладів, у 19 понижено ступінь. У слідчому ізоляторі шепетівчанин Сергій Цибізов разом з іншими військовополоненими моряками перебуватиме до кінця квітня. Таке рішення ухвалив Московський міський суд, який сьогодні розглядав скаргу сторони захисту. Про це розповів адвокат Микола Полозов, який координує роботу захисників у справі. За його словами, засідання відбулось в закритому режимі. В ході засідання адвокати заявляли ходатайство про приєднання копії резолюции парламентской ассамблеи Совета Европы, который содержит требования о незамедлительном освобождении захваченных моряков. Это ходатайство не было удовлетворено, суд отказался приобщить копию резолюции.
Нагадаю, українські військові катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики обстріляли торік, 25 листопада, біля Керченської протоки. Судна йшли з Одеси в Маріуполь. У полон потрапили 24 українські моряки. Їм закидають незаконний перетин кордону. Серед захоплених українців – 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Хлопець служить за контрактом у військово-морських силах України. Він – матрос військового катеру «Нікополь». 1299 осіб захворіли на кір з початку року на Хмельниччині. Такі дані станом на 7 лютого наводить завідувач відділенням Організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Тетяна Федак. Для порівняння, за увесь минулий рік в області на кір захворіло 1324 особи. За словами Тетяни Федак, серед хворих – 699 дорослих та 600 дітей. З початку року в області був зафіксований один летальний випадок від ускладнення від кору в жителя Городоцького району. У січні найбільше випадків кору було зареєстровано у місті Хмельницькому – це 232 випадки, та Кам'янець-Подільському районі – 124, а найменше – у Нетішині та Віньковецькому районі – по 2. Летальних випадків від кору у 2018 році зафіксовано не було. На Хмельницькій атомній станції мають наміри розвивати альтернативну енергетику. Про це повідомив заступник директора з питань будівництва відокремленого підрозділу ХАЕС Олег Рахлінський. За його словами, на ХАЕС вирішили будувати сонячну електростанцію. Її планують розташувати на території колишнього господарського комплексу ХАЕС. У нас є майданчик, закинуті землі, колись було пасовище, зараз воно не експлуатується, ніхто там нічого випас не проводить. І приблизно 30 гектарів ми зараз відводимо землі, щоб побудувати там сонячну електростанцію. Потужністю приблизно до 15 мегаватт. До 11 квітня перебуватиме під вартою екс-директор Хмельницького міського департаменту освіти та науки Роман Миколаїв. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. За її словами, під час засідання прокурор оголосив обвинувальний акт. Суд визначив порядок дослідження доказів та оголосив перерву у розгляді справи до 3 квітня. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз поруч Хмельницького. Експертиза показала, що Роман Миколаєв був за кермом нетверезий. Петриківський розпис та живі декорації оновлену виставу «Сватання на Гончарівці» за п'єсою Григорія Квітки-Основ'яненко вперше покажуть на сцені обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Режисер-постановник музичної комедії – заслужений артист України Ігор Сторожук. За його словами, на глядачів очікує новий погляд на знайому історію. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. На сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького прогон вистави «Сватання на Гончарівці». Одарка сварить Прокопа за пияцтво. У новій постановці – нові декорації. Художником вистави є Олександр Долоянц, каже режисер-постановник вистави Ігор Сторожук. Долоянц, він виступив ідеєю, це ж під Харківщиною, так відбувається. І Петриківський, знаєте, відомий цей розпис на весь світ. І ось ви побачите, от що відсні, ви побачите дерево, воно в тому стилі розписане. І тини вони там тарілки зроблені під старовину, теж розписані. Тобто, щоб це свято було. Ігор Сторожук розповідає, що видозмінив традиційну постановку комедії. Він вирішив позбавити глядача затягнутих сцен. Так автором була виписана п'єса Квіткою Основ'яненком, що події відбувалися то на вулиці, двір, хата. І режисери ставали так в дилему таку, ну як, і вони штампик такий використовували, коли є на сцені коло таке. І воно крутилося, двір, крутиться хата, крутиться вулиця. І я зрозумів, що треба мені по-новому робити виставу. І я все зробив, переписав і зробив, все це відбувається на подвір'ї Прокопа Шкурат. І правда, ну небагато. Я переставив місцями вихода персонажів і зробив так логічно. Для заслуженого артиста України Олександра Топоринського «Сватання на Гончарівці» – це вже четверта постановка. У цій, як і в трьох попередніх, він грає Прокопа.
Цікаво мені те, що в нас є багато нових виконавців, і які разом з режисером десь намагалися якось точніше вибудувати взаємини між персонажами, точніше відчути якісь болючі сторони, тому що тут є, кожен своє кохання захищає, кожен хоче ствердитись. Перемішаний оцей комізм, в який потрапляють всі герої. Для Олександра Віта це друге сватання на Гончаріці. У 2011 році він у постановці Леоніда Тиси грав роль Олексія. У новій виставі він також втілює цей образ. Актор каже, змінився він сам, а проблеми, які класик піднімав, залишились незмінними. Це конфлікт особистості і суспільства, суспільних цінностей. Зокрема, проблематика, що стосується мого персонажа, стосується того, що соціальна нерівність, який би він не був, що би він не робив, навіть монолог у Олексія є, хоч через гроші і дурня, і невігласа почитують і шанують більше, ніж доброго, розумного і роботящого. Мені здається, це зараз дуже актуально. Прем'єра оновленої комедії «Сватання на Гончаріці» відбудеться 13 лютого о 19:00. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. 5 золотих, 6 срібних та 3 бронзових нагороди здобули боксарки Хмельниччини на чемпіонаті України в Харкові. 3 з них займаються в Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі «Буревісник» у тренерів Богдана Синчука та Віктора Мовчана, які кажуть, у секції боксу всього 3 дівчини, але вони боксують не гірше від хлопців. Світлана Поробок навідалась на тренування до призерок чемпіонату України. Це медалі і грамоти боксерок, здобуті на чемпіонаті України в Харкові. Спортсменки відвідують секцію боксу в школі «Буревісник» 5-6 років, і за цей час, каже тренер Богдан Синчук, неодноразово були призерками чемпіонатів України і міжнародних змагань. 14-річна Єлизавета Воєвудко, кандидат майстри спорту, у минулому році стала срібною призеркою чемпіонату Європи серед дівчат у Болгарії. Цього року дівчина перейшла в категорію юніорки, двічі в цьому році боксувала старшою від себе суперницею та поступалася їй. Я з нею боксувала ще в Івано-Франківську, це ще один чемпіонат України був. І ось це в Харкові, я боксувала з нею у фіналі, вона з Києва, достойна суперниця, вона на рік старша, але я думаю, що якщо я ще більше буду тренуватися, то в майбутньому я її виграю. Єлизавета каже, взяти реванш має наміри на найближчих змаганнях. Можливо, буде міжнародний турнір на вибірковий у збірну України, і я, мабуть, з нею там зустрінуся. 14-річна юніорка Тетяна Іванова стала бронзовою призеркою чемпіонату України. Перший бой я виграла достроково, другий бой я, на жаль, програла. Виходить, я вилетіла з чемпіонату України. Золото чемпіонату України здобула 13-річна Ауріка Кострицька, фінальний бій якої ви зараз бачите. Я виграла в другому раунді два нокдауна. І з дівчинкою, вона на голову вище мене і на рік младше. Ауріка – єдина з 3 боксерок цієї школи, хто здобув путівку на чемпіонат Європи. На таких змаганнях спортсменка ще не була. Трошки є мандраж, ну він пройде. Тренер Богдан Синчук каже, вдачу дівчата мають бійцівську. Ауріка це підтверджує. Каже, ніхто з хлопців не ризикує ображати. Вони бояться. Ну, якщо обізводили, там обіжуть, то я можу вдарити. По результатам виступів наших дівчат сформовані збірна України у всіх вікових категоріях. От. Ауріка Кострицька – перший номер у нас в збірної країни серед дівчат вазі 42 кілограма і готується на чемпіонат Європи, який відбудеться в серпні. Ну, ще немає призначення, але, здається, в Угорщині буде. Для неї це так, перші змагання такого рівня і надіємося, що ми гарно виступимо. Загалом на чемпіонаті України серед дівчат, юніорок та жінок в Харкові виступало 20 боксерок Хмельниччини, каже Богдан Синчук. На цих змаганнях збірна Хмельницької області виборола 5 золотих і 6 срібних нагород. І 3 бронзових, здається. У складі команди області виступали дівчата з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Славути, Чемеровець і Теофіполя. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.
Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!